Олександр Мацука з нами, український дипломат і колишній керівник секретаріату Ради безпеки ООН. Вітання вам, пане Олександре, добрий ранок. Доброго ранку. Давайте розпочнемо. Насправді, от ми почули в сюжеті, що позицію, чи будуть змінювати чи ні наші партнери, ну і посередньо також партнери Росії, Туреччина, Китай, ПАР і інші країни, яким потрібно визначатися, як завтра звертатися, як завтра які тримати наративи. Що ви думаєте з цього приводу? Позицію щодо ситуації в Україні, щодо війни в Україні, як ці сторони завтра будуть себе представляти? Ну, давайте визначимося спочатку, що все ж таки G20 це про економіку. І той факт, що українському президентові дали змогу виступити на цьому саміті, це говорить, ну, по-перше, про визнання того, що Україна бореться, і визнання того, що війна в Україні, вона все ж таки впливає на світову економіку, і тому треба визначатися із цим теж. Я не думаю, що хтось буде змінювати свою позицію, тим більше, що хтось буде виголошувати якісь декларації щодо війни в Україні. Країни давно вже визначилися своїми позиціями політичними, і власне вони можуть пом'якшити ці позиції. Дехто вважає, що якраз на цьому саміті може дещо змінитися позиція Китаю. Але навіть якщо вона зміниться, то це не буде виголошено, тому що вона може змінитися в результаті саміту між президентом Сполучених Штатів і президентом і керівником Китаю Сі Цзіньпіном. Вони зараз обоє в такій достатньо гарній формі політичній. Байден пройшов вибори до американського конгресу краще, ніж очікувалося. Сі Цзіньпін забезпечив собі черговий термін на чолі держави. Тобто вони зараз можуть говорити про дуже серйозні речі, і їм є про що проговорити. Тому що там я думаю, що для них головна проблема це Тайвань і їхні економічні стосунки. Тому Україна не буде, я до чого веду, Україна не буде головним питанням. Україна буде одним з питань, я би навіть сказав, пробачте, але ну треба ніде правди діти. Це буде питання другого плану. Це Україна, це фактор, який впливає на ті питання, які в першу чергу хвилюють двадцятку. Ну, дивіться, я зараз просто свої думки висловлюю. Я не вперше вже, не від першого нашого гостя сьогоднішнього ефіру чую про те, що G20 це не G7. Але, знаєте, коли ми маємо впродовж більше восьми місяців війну, маємо проблему з відвантаженням збіжжя, зерно, від якого залежить 400 мільйонів людей у світі. Я думаю, що отакого гатунку економічне питання, це насправді вже не економічне, це глобальне політичне питання. І можливо, якраз участь України в цьому саміті, вперше історична участь онлайн президента, будучи онлайн, це не має значення. Воно змінить оцей головний принцип, так, що це тут більше економіки, ніж більше політики. Вам не здається, що від завтрашнього дня формат G20, він остаточно перевернеться, скажімо так, буде іншим? Справа в тому, що організатори цього саміту, цієї зустрічі, в першу чергу Індонезія, вони дуже хотіли уникнути політизації дискусії. Ну і вони самі зрозуміли, що уникнути повністю політизації неможливо. От і той факт, що президент Зеленський буде виступати, і звичайно у нього буде дуже політичний виступ, це зрозуміло. Це великий крок. Тобто
той факт, що Україну запросили на саміт, це ж не ініціатива Індонезії, це ініціатива двадцятки. То, що Україну запросили, це для нас це дуже багато. Але це нічого для нас радикально не змінить. Ну, такі речі, вони швидко не відбуваються, як би нам цього не хотілося. Десь хтось щось пом'якшить свою позицію, яка це проявиться, можливо, там через півроку. Так, українське оце зернова, ця проблема, вона існує через війну в Україні, але знов таки, ну ми ж не нагодуємо, ми ж Україна ж не Ісус Христос, ми ж п'ятьма хлібами всіх не нагодуємо. Ми ніколи не були головним експортером зерна в світі. Треба теж це розуміти. От, так, блокада Чорного моря Росією, от в цьому проблема. Цю проблема в тому, що те, що є і вже закуплено було, те, що можна продавати, не можна було продавати через блокаду Росії. Це по-перше, по-друге, Росія сама не хоче продавати своє зерно і свої добрива. Росія не продає свідомо свої добрива і своє зерно, провокуючи продовольчу кризу в світі. От насправді це... Туреччина, ООН зараз навпаки ж підтримують цю ініціативу і змушують Росію, ну вірніше змушували Росію повернутися до зернового коридору, не вигадувати різні оці лякалки, виходжу, заходжу і так далі. Тобто це означає, що цим країнам і цій організації важливо, тому що від цього залежить і внутрішня політика країн, в яких починається зростання цін на продукти, які розуміють, що через обмеження і блокаду українських кордонів саме завдяки Росії відбуваються ті речі, немає зерна, немає продуктів харчування, санкцій і тому подібне. Все абсолютно вірно. Є маленький нюанс. Якщо ви уважно почитаєте останні документи про зернову ініціативу, там дуже багато говориться про добрива. Так. А добрива – це якраз Росія. Росія, яка ще до війни, ще в січні обмежила, односторонньо обмежила експорт своїх добрив. Тобто вони, готуючись до війни, вони вже готувалися до цієї кризи. Тобто вони свідомо намагаються залякати світ тим, що не буде чого їсти. Так само, як вони лякають Європу тим, що вона замерзне, і вони лякають Африку тим, що вона помре з голоду. Тобто це така типова російська асиметрична відповідь на виклики. Тобто, і я думаю, що от якраз ці питання на десятці будуть обговорюватися, причому можливо це буде обговорюватися і на пленарних, і в виступах, а можливо і в то, що це буде обговорюватися в кулуарах, це однозначно. І то, що я кажу, що не поїхав Путін, це дуже характерно, що він не поїхав і відмовився навіть брати участь віртуально. Це про що говорить? Це говорить про те, що вони себе вже самі розуміють, що вони вигнанці. А Лавров, до речі, який представлятиме якраз російську сторону на цьому саміті, він сказав, що буде говорити про все, окрім України, що їхня делегація не готує ніяких заяв і цю тему взагалі не буде обговорювати. Як це дивно? Да, дивуватися чи не дивуватися, така позиція. В принципі, формально він правий, тому що, як ми вже говорили, що G20 – це не про Україну. Але тут буде цікаво подивитися, а хто його слухатиме. Як багато делегацій залишиться в залі, і хто там буде сидіти на першому кріслі, перші особи чи треті секретарі, чи їхні водії навіть. Таке вже ми бачили таке на Раді справ людини в ООН, коли європейські делегації вийшли. Тут всі не вийдуть, але я думаю, що Лаврову буде не дуже приємно побачити спини своїх візаві.
Тут також важливо зрозуміти, яким буде ставлення так до представника Росії. Ми завтра це побачимо. Ну, так, там спільних фото не буде. Програма саміту дводенна, ми так розуміємо. Знаємо також, що в програмі саміту двічі виступатиме президент Володимир Зеленський. До речі, якщо ви не дивилися наш ефір повністю, можемо вам повідомити, що за місцевим часом це буде 9 година 45 хвилин, а плюс 6 годин за українським часом це 15:45. Орієнтовно Володимир Зеленський онлайн там виступатиме. Ну і є ще другий день цього саміту. Як ви думаєте, російська делегація втримається усі два дня? Чи їм їхнього цього приниження для них вистачить в перший день, і вони просто повернуться до себе в Москву? Ви знаєте, Лаврову раніше, колись, навіть коли Росія займала достатньо жорстку позицію, була певна конфронтація з західним світом, до Лаврова ставилися з симпатією. Він такий трошки брутальний, але подобався їм. А останнім часом і він любив це, він любив там потусуватися десь в коридорах, з кимось там поплескати когось по плечу і так далі. А от останні, мабуть, десь, скажімо так, з 15-го, можливо, мабуть, року, він навіть от коли приїжджає в ООН, де він півжиття там пробув, начебто всіх повинен знати і себе почувати як риба в воді, він приходить після початку засідання, виступає і зникає. Десь якісь там перемовини в кулуарах з дружніми делегаціями. Те саме, скоріше, буде і тут, що він приїде, виступить, зустрінеться. Ну, з ким йому зустрічатися? Ну, з Болсонаро він може зустрітися. Ну, це людина, яка тільки що програла вибори на виході. А більше йому, власне, і там нема з ким говорити. Тому я не здивуюся, якщо він поїде просто після свого виступу, просто поїде і скаже, що йому там нема чого робити. Йому, власне, нема чого робити. Він туди їде для того, щоб заблокувати. Російська делегація, головне, я думаю, що головне завдання їхнє в тому, щоб не допустити прийняття спільного документу, де буде засудження війни в Україні. Це єдине, для чого він туди їде. Ну і оскільки це все там ухвалюється рішення консенсусом таким, тобто всі мають проголосувати і спільну позицію мати, як ви думаєте, це буде записано в спільному хоча б комюніке? Я думаю, що скоріш за все буде не спільне комюніке, а буде заява головуючого. Коли головуючий просто скаже, про що говорили, з яких питань змогли досягти угоди, і що залишилися якісь питання, які де погодити текст не получилося. Це як компроміс такий. Ну так. Да. Тобто головуючий може від себе сказати все, що завгодно, але це буде його слово, а не спільні. Добре, Олександре, пане Олександре, дякуємо вам, що в ранковий час таки знайшли для нас час пояснити оці всі нюанси. Олександр Мацука, український дипломат, керівник секретаріату Ради безпеки ООН в минулому, екс-керівник, так.